підсумок четверга, 23 травня, у програмі «Очі» на Першому Західному. Добрий вечір. Окрім планів на полі бою, росіяни мають намір зірвати саміт миру. Таке головне їхнє завдання на найближчий час. Про це йшлося нині на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Найбільш жорсткі бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках на Харківщині, ніж ворог намагається прорвати оборону в районі Кислівки, звітує головком Олександр Сирський. Харків. Російські терористи сьогодні атакували щонайменше 15 ракетами, знищили друкарню. Перші ув'язнені у війську. Хмельницький суд звільнив двох чоловіків, які готові мобілізуватися. А парламентарі проголосували за реформу навчального предмету «Захист України». Чим іще запам'ятається ця доба у стислому огляді? Якщо хтось заговорить про велич російської культури, покажіть, як московити знищують нашу на ось цих кадрах. Сьогодні терористи запустили свої ракети ні не у військовий об'єкт, а в друкарню у Харкові. Кожну третю книгу країни створювали тут. «Фактор Друк» – це один з найбільших типографських комплексів Європи. Був. На зараз відомо про 7 загиблих та 20 поранених. Усі працівники друкарні. Рятувально-пошукова операція триває. В момент ударів на підприємстві було 50 людей. За словами президента, по Харкову і сусідньому Люботину росіяни випустили одразу 15 ракет. У типографії були легкозаймисті папір, клей, фарби, тож приміщення спалахнуло. На знак підтримки читачі в мережі публікують фото своїх книг, які надрукували саме у «Фактор Друк». Є прильоти і в області. Двоє жінок постраждали унаслідок російської атаки по Золочеву. Попередньо росіяни скинули авіаційний боєприпас. А так, нині виглядає будинок культури у селі Золота Балка на Херсонщині. У день російські війська скинули вибухівку з дрона на приміщення закладу. Ніхто з цивільних не постраждав. І ще один доказ російського варварства. Окупанти підпалили заповідний Серебрянський ліс на Луганщині. 10 гектарів соснових насаджень простягаються від Кремінної до адмінмежі з Донеччиною. Тут тривають важкі бої, аби не пропустити просування ворога в бік Слов'янська і Краматорська. Завжди хоробрі та завжди вірні Україні. Нині професійне свято наших морських піхотинців. І відзначають його вони у запеклих боях. Їхня місія закладена у символі – якорі з крилами та мечем, вказуючи на готовність бити ворога на морі, у повітрі та на суходолі. Це вони захищали острів Зміїний, вони боронять наш Південь, Одещину, Миколаївщину, Херсонщину, воюють на Донеччині й Луганщині. Відзначив нагородами морських піхотинців президент Володимир Зеленський. Підрозділи нашої морської піхоти вже відчутно вплинули на хід цієї війни і вплив ваш – він саме такий, який потрібен нашій державі, нашому народу, нашій незалежності. Знайти себе у захисті незалежності. На Львівському вокзалі відкрили пункт рекрутингу до української армії. Тут не роздаватимуть повісток, а розповідатимуть, як долучитись до сил оборони. Працюватиме пункт щодня з 8 до 21. 650 мільйонів доларів допомоги Україні. Стільки коштів вдалося зібрати за 2 роки роботи платформи United24. Вона об'єднала 110 держав і мільйони людей та компаній. Нині з амбасадорами проєкту зустрівся президент Зеленський на особливому саміті. А двоє учасників платформи – американський актор Міша Коллінз та режисер Даріус Мардер – відвідали Сумщину, де триває гуманітарне розмінування. Познайомилися з пошуковими собаками, а ще заїхали подивитися на школу, яку повністю зруйнував ворожий шахет. До річниці особливе святкування. United24 оголошує перший збір на наземні роботизовані платформи. Роботи зберігатимуть життя наших військових, будуть підвозити боєкомплекти на позиції, атакувати ворога та евакуйовувати поранених. Цей збір безстроковий. Вільні обирають боротьбу. У День героїв «Укрпошта» випустила лімітований набір, присвячений 10-річчю з дня створення Азову. Наклад символічний – 9 сотень, бо ж понад 900 азовців, які 86 діб боронили Маріуполь, досі перебувають у російському полоні.
воїни Київської Русі, січові стрільці, вояки Української Народної Республіки й Української повстанської армії, герої Небесної Сотні, бійці антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил та нинішні захисники України. Люди різних епох, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність нашої держави, чим заслужили на звання героїв. Їхні подвиги вшановуємо сьогодні, 23 травня. Це одна з тих дат у році, коли чи не всі дороги Львова ведуть до поля почесних поховань Личаківського кладовища. Бо вшанувати своїх героїв місто у стані війни в інший спосіб не може. Квіти, лампадки, молитви, розмови побратимів і сльози рідних. Тут завжди багато сліз. Ті, хто втратили своїх, сюди приходять часто. Провідати, подумати, поговорити. В такий день людей, яких теж сміливо можна назвати героями, краще залишити у спокої. Важко дивитися в очі рідним і близьким, і особливо важко усвідомлювати, що стільки вже немає хлопців і дівчат, які віддали заради нас своє життя. Вічна і їм пам'ять, і світла пам'ять. Окрім родин, нині тут люди різних поколінь і різних армій. Вони прийшли віддати честь тим, хто став щитом для України ще з 2014-го. У цей день ми вшановуємо пам'ять всіх захисників та захисниць. І тих, хто боровся сотні років тому, і тих, хто донині продовжує боротьбу. Кожен день гинуть хлопці, і кожен день можна визначати як День Героя. Без перемоги не буде України. А щоб перемогти, треба йти воювати. Тут куди не глянь, всюди друзі. Це є біль. Це біль нашого народу. І дуже сумне свято. То навіть не свято. День Героїв – це день пам'яті про всіх українців, які віддали за державу найцінніше – життя. І можливість подякувати тим, хто без вагань став на захист країни. Додам, що у День Героїв України у Львові за адресою вулиця Трильовського, 29, відкрили мурал пам'яті захиснику України та учаснику Революції Гідності Тарасові Сихівському-Березюку. Мурал створив художник Олександр Приймак над зображенням загиблого на війні львів'янина. Він працював 8 місяців. 15 років з конфіскацією особистого майна. У Львові оголосили вирок коригувальнику російських ракетних ударів по Яворівському полігону. Сьогодні суд визнав 73-річного Олександра Косторного винним у державній зраді. Перед тим, як суддя пішов у нарадчу кімнату, колишньому майору КДБ Олександру Косторному надали останнє слово. Говорив він більш ніж півтори години і майже увесь час російською. Своєї провини не визнав. Натомість скаржився на стан здоров'я та умови утримання. Ще година очікування, поки суддя приймає рішення і оголошують вирок. Обрати йому покарання в виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією усього особистого майна. Строк відбування покарання засудженому Косторному Олександру Дмитровичу слід рахувати з 27 червня 2022 року включно. Після оголошення вироку рідні загиблих не могли стримати сліз. Косторний так і не визнав своєї провини, тож між ними навіть виникла суперечка. Це мій чоловік загинув за вашою захцянкою. Мої діти лишились без батька. Не з моєї вини. Ви чули, що я казав? Жодного доказу. Жодного. Я чула, я бачила ваш тиждень. Вуха промили. У мене в старшої дочки сьогодні день народження. Я думаю, це один з подарунків, який правосуддя сьогодні здійснило. В той день загинуло дуже багато людей. В той день просто цвіт, науковий цвіт просто був знищений. За якоїсь захцянки, вибачте, кегібіста, бо їх колишніх не було. Я щаслива, що сьогодні День Героя і дійсно вирок справедливий. Ну, звичайно, мало, але хотілося, щоб довічно, щоб розстріляли от таких от. Вони заслуговують розстрілу, тому що наші хлопці не винні, вони не заслуговують такої
Нагадаємо, засуджений через месенджер пересилав карту-схему Яворівського військового полігону. На ній вказані локації об'єктів військового містечка Міжнародного центру миротворчості та безпеки. А ще зазначив, де розташовані казарми та гуртожитки. 13 березня 2022-го окупанти обстріляли ці об'єкти, загинуло понад 60 людей, більше 160 були поранені. За даними контррозвідки, його вербуванням займався раніше викритий агент ФСБ, який отримав підозру від СБУ за співпрацю з країною-агресором. Після початку повномасштабного вторгнення на зрадника вийшов дистанційно саме цей зв'язковий, який в подальшому скоординував його з представником ФСБ. За вказівкою агресора, вже засуджений, мав встановлювати місця базування сил оборони на території Львівщини. Отримані надалі розвіддані він передавав через месенджер своєму куратору з 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. У засудженого є право подати апеляцію. Я буду підготувати апеляцію, тому що я не згідний з вироком. Протягом 30 днів, сьогодні, починаючи з завтрашнього дня, я не змушений, а повинен підготувати апеляцію. Нагадаємо, на оголошення вироку рідні загиблих чекали більш ніж півтора року. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі». Колись був занедбаний протитуберкульозний диспансер, а нині сучасний реабілітаційний центр. У Стрию оновили медичну установу та завезли туди сучасне обладнання. Як усе це працює, зараз побачите. Ще декілька років тому на цьому місці був розташований протитуберкульозний диспансер. Оскільки стан споруди був не найкращим, рішенням Львівської обласної ради її передали на баланс Стрийської міської дитячої лікарні. Згодом тут зробили ремонт та завезли нове обладнання. Вартість модернізації – 8 мільйонів гривень. Більшість коштів надали закордонні благодійники. Ще 1 мільйон на будівельні матеріали виділили з місцевого бюджету. Нині у цьому закладі реабілітовують дітей від народження до 18 років. Різні фізіотерапевтичні процедури, і ультразвук, і електрофорез, і лазеротерапія, і магнітотерапія, парафінові аплікації. Дуже-дуже багато процедур, які не робляться ні в одному практично закладі, тільки в нас, в дитячій поліклініці. В Стрию також оновили і приміщення місцевої дитячої лікарні. У Львові нагородили нових праведників з народів світу. Це почесне звання держава Ізраїль присуджує тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на території Європи, окупованої нацистами. Новими праведниками народів світу стали одразу декілька родин – з Івано-Франківщини, Волині, Тернопільщини та Львівщини. Їхні батьки, бабусі та дідусі у своїх обійстях переховували євреїв від знищення у 40-х роках. Тоді мамі Марії Ольберт було 20 років. Разом із бабусею вони переховували акушерку Хану, яка допомагала українській родині народжувати дітей. Вони ризикували своїми дітьми, а в них там 8 дітей було. Розумієте, якщо б прийшли, розстріляли б всіх підряд. В тяжких умовах ховали її, ну, як знали, що мають прийти, вже зразу ховали то туди, то сюди. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали. Де могли, там ховали, але людина вижила. За офіційними даними Інституту пам'яті жертв Голокосту, в Україні є майже 2700 праведників. Неофіційно кажуть, їх в рази більше, оскільки ще не всі документи віднайдені та опрацьовані, і не усі історії родин вивчені. Якби не подвиг праведників в народах міра, то, мабуть, і не створилася б держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народу світу, вони справжні герої, як України, так і Ізраїлю. Брейкінг – це більше, ніж вуличний танець. Уже цього літа у Парижі спортсмени поборються за перші олімпійські медалі з брейкінгу. Українські бі-бої та бі-герл уже невдовзі в Будапешті змагатимуться за свої путівки на Олімпійські ігри. Тим часом у Львові тренуються юні брейкери. У центрі Urban Camp Львів діє секція з цього виду. На одному з тренувань побувала Алла Васьковська. Це один з перших брейкінг-батлів «Бігерл Дорі» з Луганщини. Перші декілька батлів для мене це були просто стрес. Я плакала, мені так не хотілося, я боялася. І навіть просто вийти не могла нормально. «Бігерл Дорі» – Дарина Мартиненко. З минулого літа живе в Urban Camp Львів з мамою та сестрою. Пригадує, випадково заглянула на тренування і залишилась надовго.
Коли я приїхала сюди в кемп, я була, ну, прям тихенькою мишкою, я ніде не хотіла з'являтися і зовсім просто ні з ким говорити. Я просто думала, що я буду сидіти в кімнаті, але якось цей якраз, мабуть, брейкінг, він якось мене відкрив. Я почала більше говорити, більше танцювати і тут в кемпі більше знайшла класних людей. Танець дає психологічне розвантаження, танець дає спілкування між собою, танець дає тобі відволіктись від того, що відбувається навколо. І це дуже гарно вплинуло на кожного учня, ученицю. Головне у брейкінгу – знайти свій стиль. А для цього треба вивчити базові рухи, ритміку, музичність і поліпшити фізичну підготовку. Багато було просто бібоїв, які ще жили тут. Хтось вчив мене фрізам, хтось вчив топ-року, хтось вчив, як правильно поводитись на патлах, хтось вчив нормальному футворку. І так від кожного потроху, але вже потім в нас сформувалася команда. Один з бібоїв команди Urban Crew – харків'ян Данило Ярьоменко з ніком Цунамі. Я від брейку кайфую. Без нього жити не можу я зараз. Ну, просто хочеться і танцювати, хоч кожен день би танцював. Вже 2 роки хлопець з мамою живе у кемпі. Рік займається брейкінгом. І з хобі танець для хлопця став роботою. Для себе танцюю, щоб я потім на відео подивився, і мені я такий сам собі сказав, о, круто станцював. Хоча б навіть не виграв, але я б сам собі сказав, щоб мені самому подобалось. Або якщо не виграв і мені не сподобалось, то я прийду на тренування і буду відпрацьовувати цей раунд або переробляти його. У команді Urban Crew 4 брейкерів. Вони готуються до всеукраїнських змагань у Хмельницькому, які відбудуться 1 червня. Що вони відпрацьовують командну роботу, це дуже важливо, тому що коли ви тренуєтесь разом і відпрацьовуєте якусь, наприклад, один рух, ви об'єднуєтесь і відчуваєте себе однією командою. На секцію з брейкінгу запрошують дітей від 6 років і старших. Вона є безкоштовною для дітей-переселенців. Заняття відбуваються 3 на тиждень – понеділок, середу і п'ятницю. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Шануємо пам'ять про наших героїв, дякуємо тим, хто щодоби береже наш спокій. І я дякую вам, що дивитесь і довіряєте. Спокійної нам усім ночі і побачимося в ефірі.